Перед переглядом попрошу вас підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І так, доброго всім дня, продовжуємо грати на карті ягодної. І продав я всю ту цибулю, я на неї задовбався трохи возити. Але дивіться, скільки грошей багатько. Я вже кредит, здається, погасив. Так, да, на нулю. Кредиту в нас немає. І дивимося, що мені вийшло. Я за сьогодні тільки на 1 мільйон продав цибулі ще на 600 тисяч. І ще раз 600. В общем, 2 мільйона 300 тисяч ми мали від цього. Так, це інші витрати. Так, а тепер дивимося, що в нас пішло по грошах. Я довго з нею парився, звісно, але прибуток великий. Ну, не знаю, там уже все збилося. Просто дуже багато часу пішло все оце бігати, його обробляти. Бо, наприклад, на насіння йшло, дуже багато насіння пішло. Так, я вам зараз покажу свою нову техніку, яку я вже купив. Дивимося, що тут нового. Так. Бичок. Прикольний. Машина, в якої багато функціоналу, можна всякі фігні там робити, борта тут відкривати і все таке. Ну, ізвість розкидати. Це ви, можливо, бачили. То все фігня. Там у мене в гаражі два трактора нових. Культиватор ж такий 8-метровий. Диск ви бачили, і великий набір плугів. 6-корпусний, 5-4, 5-корпусний з боронами, дискова борона, яка в ролі плуга теж. Такий плурок, такий, і ще мені здається, один на полі залишився. Чи ні, не знаю. Зараз подивлюся. Раш. Будемо потім побачимо. Так, і ось нова наша техніка. Т-150. Тут двигун уже стартером. 180 коників. Ну і... А, ось до наш плуг. ДТ-175С Вологар. Новесенький, без пробігу і все таке. Що, сідаємо? Сьогодні будемо орати, мабуть. Починати. А хоча ні, не будемо поки що орати, я вам зараз виведу цю техніку. Чуєте, який звучок прикольний? Так. Текстури на ходу прогружаються. Він на 10 тисяч дорогший за усього Т-150-го. Але такий він швидший, чуть швидше їде, чуть потужніший. І в загальному те, що заводиться із стартера, це теж велика перевага. Ну, цей стоїть 38 тисяч, потужний, але заводиться з пускача. Ну, не досить так довго. Розвертає. Керування незвичне. Його закидає занадто. Чий нос довгий. Двигун 175 коників. За боковиною не видно. А, ну і звісно, мене там МТЗів додавалося. Так, цього МТЗика ви бачили. Потім обична 80-ка. 82-й точніше.
на 82 конники. І Osage теж з турбірваним двигуном. І спереду у нас навіска є. Що не дивно, він тягу сильніший за ось цього МТЗ. Я не знаю чому. Може через ковеса. Так, да, ковеса я бачу. Хоча ковеса одинаковий прогон. Я не знаю, просто я по полі тягнув один той самий предмет, і швидкість була того синього більша. Так, що я маю робити? Я хотів вивезти оці дрова продати. Двері відкриваються, все. О, яке світло. Перекинутись хоче. Так, нам здається туди. Я зупиняю ігру. А ще в мене пару прицепів нових стоять в гаражі. Їм, на жаль, цибульку перевозити не мені не вийшло. Жду прицепчик. І ось цей. Бичок їде не помалу. А в його таке відчуття хоче перекинутись. Будемо купляти поле якесь таке, а може й два, навіть крім поля я хочу, може, корівника купити. Починати крім полів тримати і худобу. І може ліс якийсь, участок невеликий, щоб вирубати трохи деревини. Але участки далеко. Так, ідемо продамо перш. В цьому бичку зілу стоїть зараз дізельний моторчик, щось там на 100 коників. Можна обичного... Ой-ой-ой-ой. Обичного від зіла... Тихо-тихо. Докаталися. Добре, що мій дядько крепкий. Штуку можна зробити. Да, я тільки в деяких моментах таке роблю. Бо ця техніка занадто сильно перевертається. Потім після цього, як ми доставимо, треба буде ще нам газоном 52-м проінвести топливо на нашу. На нашу ферму. Бо вже там деяка техніка голодує. Карта довга. Навіть не довга, велика, і широка, і довга. Повертаю. Десь зараз тут має бути наше лісництво. Лісхоз, точніше.
Далі, то тут я ще тут дрова трошки погубив. Сім тисяч. Непогано. Так. Евакуїруємо. Бичечка. Десь тут у нас газон. Так. Як нам заправитись? Ой-ой-ой, як довго. Це ж поки набіжить, я не знаю, що можна зробити. Ай, ще на 10%. Так, ти наш ДТшка. ДТшку ще підтягну. Знаю, що у нас ДТшка буде тягати. Бачите, солярки то мало в нас. Ведь корпусов багато. Нехай буде ось цей плуг. Хоча я хотів його до МТЗа. Ні, для МТЗ він якийсь такий великуватий. Ого. Ще йде заправка. Да, вау. Не знаю, що підчепити до цього. Мабуть, семикорпусного цього луга. Хороший він дорогий дуже. Не знаю, дуже якісь тут гострі лемехи. Просто залазять землю на ізі. Глибина оранки не глибока, але ширина велика, захвачує багато. Думаю, нам хватить. Ще йде заправка. Настільки довго ж це капець. Не знаю, що на те 150, чи ставити щось. Хай він, мабуть, відпочине, він і так працював. Тільки ночі заправився.
Jedemo na našu bazu. В наступній частині будемо наше поле орати. Або ні, в наступній частині, я думаю, ми будемо шукати нове поле. Москвичом будемо їздити. Давай скорее їдь. Відсає. Дрищавий газончик. В редакторі модів треба буде мені, мабуть, потім всю техніку так настроїти. Щоб не було такого, що мене КАМАЗ тягне там усе подряд. Зараз на всіх газах їду 58. В запасі ще 15 кілометрів. Але двигун не витягує. Ось це так має бути. Голод бика. Так, вертаємо. Оце горка. Зараз не виїдемо. Не виїдемо, але так помаленьку. Треба буде потім велику цистерну купити. Так, ягодно є. Велику цистерну і приїхати мою ту заправну станцію заповнити, щоб кожен раз не возити по 4,5 тони, літри, 4,5 тисячі літр, бо мені набагато аж так цього не хватить. Карта не оптимізована, моди теж, через те бачимо просад. Хоча на стандартній карті із стандартною технікою в ігрі взагалі все літає. Нарешті ми приїхали. Так, техніка наша в зборі. В наступній частині купляємо ще одне поле. І, можливо, починаємо брати Отея. Ніби то, що мав. Зараз поїду, приїду, поїду, заправлю, може, щось. Веде теж. Все, заправився. Швидко. Тут взагалі солярки мало. Швидко хоч заправляє.
Так, ще ми там грузовики стоять. Підійду, їх теж заправлю. В КамАЗу тут немає що заправляти. І газона теж. Буду закінчувати цей випуск на цьому. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Всього вам хорошого. І до побачення.